Доброго вечора, дорогі земляки. Сьогодні прошу уважно, будуть декілька важливих повідомлень, а також по деяким питанням треба порадитись. Прошу свої пропозиції, але лише конкретні, писати в коментарях під цим постом. Враховуючи, що безпекова ситуація у Кривому Розі після героїчного подвигу наших Збройних сил і повного вже зачищення правого берега Дніпра від окупантів значно поліпшилася на краще, вважаю за доцільне скоригувати заходи безпеки і в нашому місті. Те, що я зараз скажу, буде не завтрашнього дня, а буде введено, я скажу дати потім, після погодження з головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентином Михайловичем Резніченко. І так, перше. Скорочення комендантської години була з 22.00 до 5 ранку, а зробити з 23.00 до 5 ранку. Друге. Відміна заборони на продаж алкоголю в Інгулецькому районі та деяких громадах Криворізького району. Йде Новий рік, новорічні свята і заходи громадського харчування також повинні працювати. Третє. Ми не будемо встановлювати в цьому році центральну ялинку у парку Героїв і велику ялинку на проспекті Поштовому також, ну от як завжди. Але я не заперечую, якщо райони, мікрорайони, підприємства захочуть поставити свої невеличкі ялинки, наші діти заслуговують на свято. Так що повна демократія, встановлювання на розсуд громад, на розсуд мешканців. Четверте. Зараз у Кривому Розі безпекова ситуація нічим не гірша, ніж, наприклад, у Києві. Тобто залишається лише загроза ракет та дронів камікадзе. Ну, у нас ще далекобійного РСЗО, типу «Смерч» та «Торнадо». Тому я пропоную зробити, як в Києві. Після новорічних канікул дозволити школам, дитячим садочкам, ДЮСШ, музичним школам, палацам культури та іншим закладам перейти в режим офлайн. Але лише тим, у кого є сховища та укриття. І лише на кількість дітей та працівників, що не перевищує кількість місць в укриттях. При цьому кожний окремий заклад чи клас в школі самостійно вирішують, яким режим роботи обирати – онлайн чи офлайн, шляхом реального голосування батьків, причому з підписами. Ви будете мати можливість висловити свою думку, але й взяти на себе відповідальність. Керівникам шкіл та інших закладів прошу почати підготовку до очного навчання. Багато що треба зробити, враховуючи, що багато шкіл та дитячих садочків були переобладнані під перебування переселенців. До речі, з завтрашнього дня я орієнтовно на тиждень піду на обслідування та лікування. На жаль, є певні проблеми там, після акубатравми, отриманої ще в квітні місяці в Нововоронцовці. Але я постійно на зв'язку. А вечірні брифінги буде проводити мій радник, полковник Олександр Пискун. Все було, є і буде під контролем. Тепер, щодо ситуації на фронті. За інформацією оперативного командування «Південь», противник продовжує обладнання оборонних рубежів на лівому березі Дніпра та зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони. Наші ракетні та артилерійські підрозділи наносили вогневі удари по позиціях ворога. Підтверджені втрати ворога на південному напрямку за добу. Радіолокаційна станція в районі Нової Каховки та бойова броньована машина в районі Голої пристані. Окупанти продовжують терор мирного населення. У Нікопольському районі ворог вночі обстріляв місто Нікополь з градів. Пошкоджено 3 житлових будинки, сонячну підстанцію, 6 гаражів та 2 легкових автомобіля. Слава Богу, без втрат. Криворізький район, обстрілів не було. Продовжують роботу наші сапери. В районі села Велика Костромка Криворізького району знищено ще 30 ворожих боєприпасів. Також на нашому напрямку фронту в Херсонській області було виявлено та транспортовано на майданчик тимчасового зберігання ще 70 одиниць вибухонебезпечних предметів. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ.
Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи, міський комунальний транспорт працюють стабільно. Життя триває, наше місто-фортеця працює на перемогу. До міста, продовжуючи денно прибувати, ми самі евакуюємо з прибережної смуги. Переселенці з деокупованих територій Херсонської області. Кожного дня приймаємо десятки людей. Це Береслав, Калинівка, Казацьке, Качкарівка, Дучани, Велика Олександрівка, Новокаїри та інші населені пункти. Дуже багато літніх людей, в тому числі з серйозними захворюваннями. Ми розміщуємо їх в лікарнях, терцентрах, тому що їм потрібен цілодобовий догляд. Наразі в Кривому Розі понад 75 тисяч вимушених переселенців. Всім, хто потребує, надаємо проживання в шелтерах, місцях компактного перебування – це школи, дитсадочки та гуртожитки. Там нові криворіжці отримують безкоштовне триразове харчування, медичну та психологічну допомогу. А наприкінці – про наші мирні перемоги. На чемпіонаті світу з козацького двобою, що через війну проходив в Австрії, вихованці криворізького клубу «Тайгер» здобули 3 нагороди. Чемпіонами світу стали Микита Логвін та Артур Кузніцов, а Микита Кедьо став срібним призером чемпіонату. Вітаю наших козаків та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні Сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!